Друзі мої, щиро вас вітаю. З вами я, Алла Попова, і програма «Авансцена» знову запрошує до спілкування саме о цій порі. Лише високопрофесійний співак, актор, поет, композитор, музикант, танцівник наважиться вийти найближче до публіки – на авансцену. Саме там серце кожного артиста і серце кожного глядача б'ються в унісон. Саме там відбувається найщиріше спілкування – найближче до душі, найближче до сердець. Авансцена. У всі часи, у всі віки українські козаки вирушали в похід. Чи йшли до бою, не нападаючи на чужі країни, а захищаючи свою рідну матінку землю. На чолі завжди були гетьмани. Мудрі, сильні, талановиті, харизматичні, вони і сьогодні розуміють, що найпотужнішою зброєю є пісня, яка проникає в серця людей і залишається там назавжди. Друзі, сьогодні найближче до ваших сердець на авансцені наймужніші з найталановитіших. Зустрічайте квартет «Гетьман». Вітайте народний артист України Петро Заєць, народний артист України Геннадій Касьяненко, народний артист України Андрій Кондратюк, заслужений артист України Петро Максимович і концертмейстер колективу, лауреат міжнародних конкурсів Олександр Тонконог. А разом квартет «Гетьман». Мені хочеться частіше це говорити. Дякую, малечко. Хоч ми часто бачимося на концертах, але щоразу це величезна радість для мене. І між іншим, і я, і артисти, наші спільні колеги, і всі люди, хто там побував,
не можуть забути цього прекрасного дійства. Це концерт квартету «Гетьман» в Палаці України. Це було розкішно. Дякую. Дякую, Малеся. Це був биток, як то кажуть. Це був аншлаг. Це були просто оплески на оплесках. Спасибі. Дякую. Як це відбулося? Все ж таки, я знаю, що на квартет «Гетьман», мабуть, легко продати квитки, але все одно це дуже важко організувати будь-якому артисту чи колективу сольний концерт на найпрестижнішій сцені країни. Дякую, Малечка. Це вже вкотре, між іншим. Так, ну, вкотре. Це 25 років нашому колективу. І ми хочемо привітати всіх сьогоднішніх наших друзів, глядачів, які слухають наші пісні, які переймаються нашою творчістю. А щодо нашого концерту нещодавнього в Палаці культури «Україна», ви знаєте, ну дійсно, 25 років ми до цього з хлопцями йшли. Ми робили 10-літній ювілей, ну а потім були якісь не зовсім 15 років, не вдалося зробити 20 років, а все-таки 25 років, ну, ми зібрались докупи, зібрали свої мускули в кулак. І, ну, звичайно, підготовка була складна, але завдячуючи нашим, в першу чергу, друзям-артистам, які прийшли на наш ювілей, які прийшли з великою радістю, які прийшли і привітали нас на цій великій сцені. Ну, звичайно... Але вітали і гості. Просто в залі люди, там було безліч квітів. Я пам'ятаю це, просто квітів стільки не буває на концерті, Алечка, але ну, було. Ну, ми, звичайно, з хлопцями хвилювалися. Ну, знаєте, коли 4-тисячний Палац «Україна» і був би наполовину навіть заповнений, це було б ну, трошки працювати, це... Але ми були здивовані, коли рівно за місяць не було жодного квитка. Для нас це було складніше потім відмовляти людям, ті, які хотіли попасти. І ми вже з паном Романом Нідзельським, генеральним директором, доставляли ці додаткові місця, додаткові ряди для людей. Тому вдячні всім, хто долучився до нашого такого великого творчого екзамену, звіту. Для нас це було відповідально, але приємно. І, знаєте, ці 4 години на сцені пролетіли як одна велика мить. Тому що півроку ми дуже плідно готувалися, а, знаєте, як закрив і відкрив очі, і все вже минуло. Приємно, що долучилися дуже багато друзів і наших і спонсорів, і наших меценатів, і ті люди, яким це наша творчість, як би сказати, ну, цікава. І наші друзі, це і страхова компанія «Країна». Ну, це не реклама, це я просто хочу подякувати тим людям, які долучилися. І багато-багато, я не буду всіх перераховувати, щоб когось не забути. І, звичайно, ще раз повторюсь, хотів сказати, ми з хлопцями, звичайно, вдячні нашим друзям, які брали. І, до речі, Алечка, спасибі тобі і з великим красивим народним колективом танцювальним «Київ», який зробили ну, просто супер номер. Так що спасибі велике всім. Дякую щиро за запрошення, між іншим, на такий концерт, де престижно взяти участь кожному артистові. І хочеться ще наголосити, можливо, і не раз, що Палац культури «Україна» – це найпрестижніша сцена в державі. І Палац завдяки керівництву, вже назвали, здійснює сьогодні, останнім часом, лише найяскравіші, найпотужніші українські проекти. Концерти українських виконавців, українських колективів. І від того серце радіє. Ну, скажімо так, що нам все-таки в цей нелегкий час, який переживає наша країна, все-таки вдалося втілити нашу мрію, до якої ми, як сказав вже Петро, йшли ну, багато років і все-таки воно все сталося так, як ми і собі це планували і малювали. Тож, спасибо. Вийшло так, що ви виходите на сцену і бачите заповнений зал і розумієте серцем, що все це ваша рідня. Да, дійсно рідня, з'їхалися всі родини і всіх нас, наші, і родини наших родичів. І ну, це було, знаєте, коли дивишся, це складно, це відповідально, то коли дивишся, приїжджаєш і не знаєш нікого в залі, в якомусь місті, в якомусь обласному центрі, це трошки інша ситуація. А коли ти співаєш для тих людей, які тебе оцінюють як свого, оцінюють, щоб і вони знають кожну нотку, чи ти правильно її співаєш, чи, знаєте, це було... І вони так, переживають за і вони нас не за нас, і це відчувалося.
Але коли вже воно пішло і далі по накатаному, вже програма. І, звичайно, дуже вдячний Оксані Антонюк нашій, яка зробила цей, як режисер. Дуже вдячний нашому звукорежисеру Роману Теслі, який за цілу добу сидів там в палаці своєю командою, в палаці напередодні, напередодні, який підготував, щоб було всім комфортно сидіти чи в останньому, чи в першому ряду палацу. Знаєте, це дуже гарно, коли приходиш і відпочиваєш, а не сидиш і поглядаєш на часи, коли закінчиться все. Тому всім велика-велика вдячність, всім велика подяка за те, що це дійсно зібралась велика, красива родина квартету «Гетьман». Я хочу трошки додати, Алечка, справа в тому, що це був концерт, це був результат чогось. І я вам скажу, що ми на цьому концерті зібрали урожай, який ми посіяли. І ми посіяли його вчасно і правильно. І немає в Україні жодного куточку України, де б не був квартет «Гетьман». І не було жодного такого місця в Україні, де б люди б не приїхали на концерт. Їхали з Дніпропетровська, з Харкова, із Закарпаття, із Криму, із Франції. Люди приїхали на квартет «Гетьман». Вони знають, що вони там почують українське. Вони почують українську мелодію, вони побачать українську вишиванку. Вони почують те, чим сьогодні живе Україна і всі регіони українські. Тому до нас дуже багато людей просто приїхали. Бували і автобуси ламалися, і все. І ми це відчули, що ми на правильному шляху, що в нас є хороший репертуар, у нас сьогодні складна ситуація в Україні, у нас це все є, розумієте? І нам було дуже приємно, що то, що був повний зал, ми відчули, що це прийшли наші люди. Оця хвиля тепла і любові, вона зразу нас обняла, відкрили занавіс, розумієте? Це треба відчути, вибачайте, спинним мозком. Так. Це все і віддати. І як тоді артист може не віддати це людям? Він має віддати себе. Інакше він не артист був. Так, абсолютно вірно. Тож, дорога українська родино, для вас співає квартет «Гетьман». Білі в світі різні країни, та легко так співається мені. Лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, від віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя. Рідня моя, рідня, від віку і до нині, живе моя рідня,
рідня моя, рідня, від віку і до нині, живе моя рідня, в Одинці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. В артистичному середовищі, ну, майже не буває щирих друзів, але це не стосується квартету Гетьмана. У них завжди є друзі, тому що, ну, інакше не може бути. Вони щирі, до них не може інакше ставитися. Я права? Абсолютно, знаєте, були здивовані. Я про себе кажу між іншим. Були здивовані, що всі відгукнулися. Ми, знаєте, запросили більше, що, може, прийде половина. Але всіх, кого запросили, і, ну, вибачаємося тих, кого не могли помістити в свій концерт. Бажаючих дуже багато. Багато друзів було в залі наших так. Артистів. Але дуже хотіли подякувати нашим, в першу чергу, ведучим, які також долучилися. І імпровізація була на сцені дуже цікава для глядачів. І з такими гумором, з такими підводками. Звичайно, наші великі, давні, добрі, вірні друзі, народні артисти України Оксана Пекун і Петро Мага. Тому, знаєте, це люди творчі, це люди з тими, які ми пройшли не один, також, як і з тобою, Алечка, не один щабель, як би сказати, нашої творчої дороги. Тому подякуємо їм і, звичайно, подякуємо нашій подрузі Тані Піскарьовій, яка своїм маленькими дітками, своїм театром «Фабрика естради» прийшла, зробила таке, ну, шоу на номер, на наш номер, на пісню «Вишенька черешенька». Дуже відома пісня, і ще так прикрашена дітками, просто як квітами. Ну, ми самі, коли це все побачили, і потім все, і реакцію залу бачили вже потім, ну, це щось неймовірне. Кіндер-сюрприз. Так. Так. Зал сміявся і плакав від радості. Краще дивитися, аніж просто про це почути. Найна.
Друзі, згадайте, що становлення незалежної молодої України якраз співпало з народженням квартету «Гетьман». Але стільки років. Спочатку просто молодий юний квартет. Сьогодні це зірки України. Це про вас, між іншим, дорогі мої. І багато, мабуть, було на дорозі ці творчі друзів, які долучилися саме до можливо, успіху. Так, успіху квартету, вашого. Квартету. Вони були, Алечко, вони були і вони в нас залишились. Справа в тому, що багато людей, відомих людей, це і Борис Георгійович Шарварка, і Анатолій Адієвський, Юра Рожков, і наші побратими Сергій Тищенко, Слава Ільницький, яких уже сьогодні немає. Сергій Мальований. Це люди, це люди одного діагнозу, однієї крові, які знали, що вони робили. І кожен з них доклав багато зусиль для того, щоб квартет відбувся, щоб квартет був популярним і щоб квартет був таким, знаєте, національним продуктом хорошим. І ми їм дуже вдячні. І ми завжди будемо пам'ятати цих людей, тому що це наші люди. Це наші українці, вони настоящі. Це високі музиканти, великі музиканти, скажімо так. І дійсно, розпочинали ми свій творчий шлях в лавах ансамблю пісні і танцю Збройних сил України під керівництвом також народного артиста України Олександра Пустовалова, якому також хотілося б, він здравствує в цьому світі, слава Богу. От. І йому також ми хотіли б передати вітання і велику подяку. В свій час встановлення почалось в ансамблі пісні танці Збройних сил України. Але потім ті люди, які вже Андрій казав, от ми вважаємо своїм хрещеним батьком в Україні Бориса Георгійовича Шарварка, народного артиста України, нашого видатного великого режисера, наприклад. Багато співпрацювали з Анатолієм Тимофійовичем Авдієвським, були в Америці в складі, були запрошені до співпраці з таким видатним колективом, як хор імені Григорія Вірьовки і так далі. Багато наших композиторів, артистів, яких і поетів, яких також вже, на жаль, немає сьогодні. Але ми їх пам'ятаємо і завжди вони з нами. Je voudrais tant que tu te souviennes des jours zéro où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle, tu vois. Je n'ai pas oublié les feuilles mortes se ramassent la peine, les souvenirs et les regrets aussi. Éloigne du nom les emporter dans la nuit froide. La chanson que tu me chantais, c'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais et nous vivions. Ensemble, toi tu m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment, tout doucement ça fait des bruits et la mer efface sous. Les pas des amants des unis.
Світові хіти, які виконують сотні виконавців і колективів, і от ніби змагаючись між собою, хто краще виконує. Але, дорогі друзі, я вам вже кажу, з гетьманами, з квартетом «Гетьман» краще не змагатися. Краще них ніхто хіти не виконає. Ну, і я права. Спасибо. Ви бувайте в різних країнах і співаєте хіти будь-яких країн. Ну так, почнемо з того, що всі хлопці – музиканти, вокалісти з вищою музичною освітою. І, звичайно, в репертуарі у кожного є і оперні арії, і світові, скажімо, шлягери. Ну і, звичайно, квартет «Гетьман» дійсно багато подорожує по світу. І нам треба завжди мати в своєму репертуарі як українські шлягери, так і світові шлягери, тобто популярні пісні. Ну і, звичайно, ми над цим працюємо, і дійсно у нас багато і італійських, іспанських, німецьких, англійських, французьких пісень. Навіть є грецькі, є польські, є словацькі. От, ну, де, в яку країну їдемо, звичайно, веземо з собою якусь пісню. Ну, а для тебе ми б хотіли зараз заспівати легендарну пісню Домініко Модоніо, яку ми дуже любимо. Пісня називається «Воляре». Тобто з тобою поспіваємо і полетимо разом. Я чекала на це. Penso che sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso veniva dal vento rapito e cominciava a volare nel cielo infinito. Volare, cantare, nel blu, dipinto di blu, felice di stare. Ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, cantare, nel blu, dipinto di blu, felice di stare. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscono perché quando tramonta la luna li porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli che sono blu come il cielo trapunto di stelle. Volare, cantare, nel blu, negli occhi tuoi blu. Stare qua giù e continuo a volare felice più grande del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu. E a tua voce una musica dolce che suona per me. Volare, cantare, nel blu negli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù. Penso che sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e faccia di blu. Poi d'improvviso veniva dal vento rapito e cominciava a volare nel cielo infinito. Di blu,
Дякую за таку пісню. Мені хотілося радіти, танцювати і кохати. Після програми я розкажу кожному на вушко, що я про це думаю. Цікаво. Хлопці, за ваше творче життя дуже багато концертів взагалі відбулося. Вами заспівних. Це, мабуть, вже не сотні, це вже тисячі. Але от за останній рік хочу згадати, що багато дуже прекрасних заходів відбулося саме на найпрестижнішій українській сцені – в Палаці «Україна». Це були творчі вечори видатних поетів, композиторів. І скрізь ви були присутні, окрім свого власного сольного концерту. Ну, знаєте, приємно бути, коли дійсно, знову ж таки повторююсь, коли великий, красивий, повний зал, і бути на такому святі, як нашого патріарха, нашого поетичного цеху, так, поета-пісняра Вадима Дмитровича Крищенка. І, до речі, який нам подарував дуже багато пісень, та сама «Вишенька черешенька», яка стала вже для нас візитівкою в Україні. Це вже народна майже пісня. Так, яку співають із дитячого садочка, і співають до, як ти, Алочка, казала, від 3 до 93. Так. Так, звичайно, вдячні і Олександру Йосиповичу Злотнику, де ми також приймали участь у його творчому вечорі, і Петрові Мазі, в якому ми теж приймали участь. Ну, дійсно, це приємно, коли є різножанровість пісень, і ми, як би сказати, у цьому приймаємо участь і хочемо донести до глядача, до слухача ці пісні. А хотів би сказати, все-таки знову повторитися за Вадима Дмитровича. Він напередодні нашого концерту подарував нам пісню, яка стала в концерті, була прем'єрою із поетом, із композитором Володимиром Домшинським. І тепер ця пісня стала вже для нас, вона стає шлягером, тому що ми куди не приїжджаємо на якісь вечори, на якісь концерти, на якісь заходи, розпочинаємо свій концерт цією піснею. Це пісня з такою назвою «Пане господарю». Пісню, те дорогий пас.
сьогодні на авансцені квартет «Гетьман» в повному складі, ще й з концертмейстером. Тож, обов'язково, саме зараз відбудеться майстер-клас. Я затамувала дихання. А ви? Відчуваю серцем, що так. Через ту чарівну Алочку ведучу, ми всі тут бандуристами і співаками будемо завжди. Авансцена завжди відкрита для найкращих творчих колективів і співаків. Ви найкращий український чоловічий квартет. Ви єдиний, в принципі, в Україні так, це єдиний український мужній такий чоловічий квартет. Я не знаю альтернативи вам. Ну, скажімо так, квартетів взагалі чоловічий спів не досить поширено, скажімо так, в інших країнах, як спів. І взагалі вокальний чоловічий квартет, ну, їх не так багато в світі взагалі. Тому нам вдається представляти нашу країну, слава Богу, вже на протязі 25 років на вищих, скажімо так, майданчиках світових. Ну, і ми продовжуємо в цьому напрямку розвиватися. Але я хочу всім нагадати, друзі, що квартет «Гетьман», він не нехтує запрошеннями по всіх куточках України. І, зокрема, в її такі найскладніші саме зараз регіони. Звичайно, ви гастролюєте по всіх світах, але я знаю і я впевнена в тім, що для вас найдорожчі поїздки – це саме зараз по зонах АТО, де відбуваються бойові дії. Я знаю, що ви першими туди завжди їдете, щоб підтримати дух бійців. Олечка, дійсно так. Ви знаєте, перший раз ми поїхали туди, коли звільнили Слов'янськ. І коли ми в полі, просто поле, палатки, і ці бійці невмиті, вибачте, таких зі зброєю в руках, зі зброєю в таких умовах приходили, і ця ще зброя, нам здавалося, що вона ще просто вона гаряча. Вона після своєї, як би сказати, роботи, як можна це. І ми давали цим людям для того, щоб вони трошки відволіклися від цього страхіття. І, звичайно, протягом цього всього часу ми більше 50 концертів в складі ансамблю пісні танцю Національної гвардії України відвідуємо наших хлопців, наших побратимів, наших воїнів-захисників, які сьогодні там, на цій передовій, які приходять на концерт для того, щоб відчути свій дім, відчути родину, батьківщину, повернутися хоча б нашими піснями, повернутися на якусь мить додому, до своїх близьких, до своїх родичів. Дуже непросто, але дуже нелегко, що це коїться у нас вдома, у нас на батьківщині, не хочеться у нас вірити, у хаті. Але ж воно коїться. Тим більше в тих регіонах ми бували в ті благодатні, спокійні часи, скажімо так, і зараз. В мирні часи, на дні Шахтаря. Дуже багато. Кожен рік. Але ти знаєш, що таке Луганщина, що таке Донеччина, що таке всі ці воно не віриться, що таке наші люди, і це щось воно аномалія. В голову не вкладається. Але ми їдемо туди не для того, щоб заробити якусь собі, вибачте, славу. Ми їдемо дійсно для того, щоб підтримати дух, щоб трошки хлопцям було
веселіше, спокійніше, щоб вони знали, що є у них якийсь стил, є батьківщина, яка їх підтримує, яка їх також любить, і не просто вони кинуті там на призволяще, а ми з радістю робимо це, чи це в окопах, чи це в палатках, чи це де в звільнених регіонах, де є нормальні концертні великі зали. Всі зрозуміли, що квартет «Гетьман» є солістами ансамблю Національної гвардії України. Так, більше 10 років, так. Більше 10 років ми вже там співпрацюємо з ними. Знаєте, коли були дійсно часи такі, будемо сказати, на сьогоднішній день мирні і спокійні, ми давали з ними багато концертів і в Криму, і в Одесі, і в Харкові, і у Львові. Були великі тури. Але зараз дійсно більше наші поїздки все-таки налаштовані на схід. Дуже хочеться, щоб від'єднані регіони стали знову Україною, щоб вони повернулися на Україну. Як повертаються з усіх куточків світу українці, серце яких живе. Такі, хлопці, от що десь в душі так глибоко, приємніше на концерті? Отримати такі бурхливі оплески або все ж таки гонорар? Чим найбільший? А можна спочатку гонорар, а потім оплески? А можна і те, і інше. Олечка, але гонорар побільший. Гонорар вперед, да. Це жарт. Це жарт, звичайно, Алочка. Діло, справа в тім, що, ну, звичайно, коли приїжджаємо і повний зал людей, які дивляться на тебе, усміхнених облич, які тебе підтримують, це наскільки дорого коштує, що з жодним гонораром не може порівнятися. Але, ну, життя таке, що без гонорару не їде ні потяг, ні автобус, не шиється ні костюм,
і записується, на жаль, пісня. Тому якби це все якби разом паралельно йде у нашій. У нашому житті, в нашому творчому житті. Знаєте, я хочу додати декілька слів. Знаєте, коли артист їде на концерт і думає, скільки він заробить ковбаси, йому краще не їхати. Тому що, якщо він артист, він має думати про те, для чого він живе, існує на цій землі. Гонорари за ним будуть йти, навіть він цього не буде замічати. Але головне, щоб артист знав, що він потрібен. І він потрібен людям, причому різним людям, малим, пожилим, розумним, не дуже, худим, товстим. Артист, він є артист завжди. Він не тільки на сцені, він і за кулісами, він і в потязі. А якщо він буде думати тільки про, вибачте, про гроші, ну... Я далеко доїде. Да, і жінше в потязі завжди весь потяг відчуває, що в нім їде квартет. Це можу підтвердити, друзі мої. Я це чула, я це бачила, я завжди свідок. Дякую, малочка, спасибі. Так. Саме тому, хлопці, що ваша любов до пісні і до української землі вас, власне, вас самих переповнює, тому ви і популярні. Тому вас любить публіка. Тому ви скрізь потрібні і жадані гості. Тому що ви просто складова частина своєї вітчизни, нашої України. Ви живете з нею в серці. Завтра їх прийдеш.
Шановні друзі, щастя вам, добра, любові, успіху. Ми завжди з вами. Дорогі друзі, миру всім і всій нашій рідній неньці Україні. Хай береже нас всіх Господь, нашу рідну неньку Україну, всіх людей. Всього вам найкращого, шановні друзі. А ми будемо з нетерпінням чекати наступної зустрічі з вами. Слава Україні! Героям слава! З вами сьогодні спілкувалися наймужніші чоловіки української сцени. І ви зрозуміли, мабуть, що кожен чоловік може бути гетьманом своєї справи. Лише потрібно жити з Україною в серці. Щасти вам, друзі! Зустрінемося за тиждень на авансцені.